А днями кияни визначилися, кому встановлювати пам'ятник на місці поваленого Леніна. Найбільше 44% за монумент меценатам Лазарю Бродському і Миколі Терещенку. Менш популярними були ідеї встановити пам'ятника співачці Руслані, повернути Ілліча або висадити клумбу та відкрити фонтан. Фантастика. А поки кияни голосували у соцмережах, на п'єдесталі з'явився золотий унітаз. Неординарний погляд уже висловлює наш Сергій Гаранський. Дуже цікаво. Замість пам'ятника Леніна у центрі Києва встановили золотого унітаза. Повалення вождя було неоднозначним. Заміна вийшла ще більш неоднозначною. Багато людей взагалі не розуміють метафори. Але попри все це, обурення і нерозуміння, київський унітаз – це справжнє сучасне мистецтво. Проаналізуємо об'єкт на постаменті уважніше. Унітази у мистецтві – не новина. Першим був славнозвісний француз Марсель Дюшан. Далекого 1917 року він виставив у галереї пісуар. Звідти серед митців пішла мода на сантехніку. Можна цього не сприймати і називати несмаком, але це contemporary art. Звісно, наш унітаз не унікальний, але цитування – один із головних засобів у сучасному постмодернізмі. А надто, коли контекст додає старому нових змістів. Щодо сенсів, закладених в унітаз, то вони теж на високому мистецькому рівні. Символ зрозумілий усій аудиторії, але підтексти настільки різноманітні, що простір для трактувань просто неймовірний. Унітаз як символ постійного стану справ у державі чи суспільстві – це вічний образ. Публічний унітаз як виклик цим таки державі і суспільству. Позолота як образ утрати відчуття міри та як натяк на неможливість змінити суті призначення речей. Високий постамент, спадщина від Леніна, теж дуже доречний. Хтось наче ділиться з нами своїми смаками, але й натякає на їхню недосяжність. Це і народний трон для керманичів, і виклик усім майбутнім правителям. Усі на ньому сидітимете. Публіка і заздрить, і сміється одночасно. Тут і карнавал, і трагедія, і сарказм разом із іронією, і можливість тиражування, моди та вільного продажу нової моделі унітазів. Навіть якби зникнув весь наш український контекст, золотий унітаз на постаменті не позбувся би актуальності. Він був би нагадуванням майбутнім поколінням, які належать будь-якому пристойному пам'ятникові. Але людська натура знову перемогла мистецтво. Унітаз на своєму місці не простояв і двох днів. Не доріс ще народ.